вона не знає, де треба лікаря спочатку. Зараз лікар приїде. Поліцейські викликають Ніні Рибалко швидку. Піднявся тиск. Два дні тому її будинок згорів ущент. Відтоді жінка мешкає у доньки у сусідньому селі. До рідної Горобіївки повернулася, щоб разом із посадовцями описати втрачене майно. Ну, мені там неспокійно. Та й все, все в мене було. Все погоріло. І посуда була, і, ну, і в хаті все було. Кури видні, погоріли. І все. Увечері, коли пожежа ще вирувала, очільник Харківської обладміністрації Олексій Кучер повідомив, стихія знищила все село. Сьогодні селищний голова уточнює, з 50 хат у Горобіївці вщент вигоріли 20. Ще на 12 подвір'ях пошкоджені загони для худоби та флігелі. Де сарай? Хозпостройки, не хати, хати цілі, а от там, де хто сарайчик згорів, то що то там. Ну там якось наш глава адміністрації Струко Юрій Ніколаєвич. Оце доготовляємо зараз списки. Через два часа він передає на Харків прем'єр-міністру, і сьогодні-завтра вже деньги каже, що будуть деньги заходити. Обіцяю виплатити гроші та купити ж тоді хату. Людмила теж із Горобіївки, її будинок вцілів. У мене сараї погоріли, де колонка була, БЦМ згорів, тоді дров'яний я вже заготовила, дров, жалко. І гараж ось там невеликий. Людмила прийшла до штабу надзвичайників за продуктами та посудом. Допомогу з усієї області сюди звозять волонтери. У мене каструлі згоріли всі. Та і в мене. І сковорідка, нема ні одної. На перезмінку під'їхала машина з курсантами університету внутрішніх справ. Їх 25 патрулюватимуть вулиці. Вас розподілить дільничний по 5-6 людей на кожну з чотирьох вулиць. Задача охороняти общественний порядок. Їхня задача охороняти громадський порядок, захищати майно від мародерів і незрозумілих людей. Якісь можуть бути волонтерами, а можуть і не бути. Ми не розуміємо. Чи намагався вже хтось нажитися на пожежі, очільник місцевої поліції не відповів. За 20 хвилин після виклику до Ніни Рибалко приїздить швидка. Болить те, що ніколи не боліло, і плече крутить, і лопа крутить. На нервній почві оце все в нас. Болить душа і тіло. За 7 кілометрів від Горобіївки на березі річки Оскіл шестеро рятувальників. На пожежі не виїжджають, заправляють водою машини своїх колег. Скількох сьогодні вже заправили водою? Машин 30-40. Це від світанку і до 10-ї ранку, каже Костянтин. Він з місцевої пожежної частини, тут від самого початку пожежі. Скільки сьогодні спало? Часа 3-4. Про локалізацію рятувальники відзвітували сьогодні у перші дні, за 2 доби після займання. Майже 500 людей та сотню машин з району не відкликають, повідомив речник пожежних Ігор Лупандін. Каже, сухостій та лісова підстилка місцями ще тліють. Ці осередки розкидані на площі у 80 гектарів. Загрози селам немає. Димить за 10 кілометрів від найближчих сіл. Дмитро Гребінник, Антон Деркач. Новини на Суспільному. Харківщина.